Хочу зважити, що кукурудза в нас була в стресових умовах. Вже були сходи, 10 травня в нас був заморозок, мінус 2 градуси, та постраждала. Ну і з квітня, фактично, по липень місяць нас випало 40 мм опадів. Думаю, тільки завдяки тому, що ми зробили глибоке рихлення, накопичили вологу за зиму, ну, маємо такий результат.